А ж дивися, що треба знати головне про ці базиси, я говорю. Ну, по-перше, так, що, значить, можна розкласти будь-який поліном, який належить ідеалу, так, за базисом Рьобна, просто застосувавши ділення зустрічі. Можна розкласти. За базисом Рьобна ви можете розкласти будь-який поліном, який належить даному ідеалу. А старше відділення на цю систему поліном, на базисом Рьобна, завжди буде нулем. Завжди буде нулем. Ну, базис Рьобнера володіє певною властивістю мінімальності, так би мовити. У сенсі впорядкування мономіально. Старший член будь-якого поліному ідеалу ділиться на один зі старших членів, то є не менше, ніж у сенсі часткового впорядкування. Ну, звісно, такий фундамент поздній, але фундаментальний факт, про який я вже казав. Да? Але зараз от ми можемо це довести. Доведення буде дуже коротке. Ще одна теорема. Система рівнянь. Полінаміальних. Ну, давайте і так. Ну, D, F1, FT, це булові функції. Так? От те, що нас цікавить, криптографічного погляду, система алгебраїчних рівнянь, як її розв'язувати. І значить, які властивості множина розв'язків. Так ось та система рівнянь має єдиний розв'язок. А один раз. А один раз. Тоді і ті, коли тільки тоді, коли x1 плюс a1 xn плюс an базис Рьобнера ідеалу порушеному функції цієї системи. Система має єдиний розв'язок, користуватися цим твердженням, ну, зрозуміло як на практиці. Да? Якщо здається алгебраїчна атака на потоковий шифр, да? Тобто складається система рівнянь гамоутворення відносно початкового стану генератора, наприклад, гамми, да? Будь-якого, і гамми є достатньо багато, то значить, така система рівнянь буде мати єдиний розв'язок. Тобто, якщо взяти достатньо багато знаків гамми для будь-якого потокового шифру, то, що має скінченну відстань єдиності. Да? Тобто для певної кількості знаків гамми, починаючи з якогось моменту, якщо у вас є те знаків гамми, вони однозначно визначають початковий стан. Ну, це завжди так. Це не твердження, так? Це емпіричний факт. Ну, вам повинно це бути знайомо. Так? Якщо у вас є підрізок, ну, так, інтуїтивно, так? Стан генератора 128 бітів. Так? Генератор є дискретний пристрій, що виробляє за цими 128 бітами, так? Ну, будь-яку кількість знаків гамми. Якщо ви маєте відрізок гамми, то вже там 10 тисяч символів. Чи ця гама однозначно визначає початковий стан? Ну, як правило. Якщо ні, то генератор має еквівалентні стани, і це є слабкість генератора. Тобто, ну ось, значить, у випадку, коли розглядаються алгебраїчні атаки на потокові шифри, за умови, да, доступу супротивника до необмеженої кількості матеріалу,
система має єдиний розв'язок. Атака полягає в тому, щоб розв'язати цю систему, якимось чином. Побудувати її і розв'язати. Ну, є багато методів розв'язання. Так? Там введення нових змінних, там решти, там спрощення різноманітні. Але який би метод ви не застосували, ви обчислити позиційно, фактично. Так? Якщо ви знайдете розв'язок, фактично обчислити пазі Скрёбнера ідеалу, породжену функціями цієї системи. Ідея така, а може просто обчислити пазі, в якості методу розв'язання системи, що має єдиний розв'язок. Застосувати певний алгоритм обчислення пазі Скрёбнера, функції, які утворюють цю систему. Знайдемо пазі, знайдемо розв'язок. Так ось чому, починаючи там, починаючи з кінця 90-х років, якщо не враховувати там Бухбергера, алгоритм Бухбергера, відомий для обчислення пані Сухрова, починаючи з кінця 90-х років, з роботи Фажера, з'являються алгоритми, швидкі достатньо алгоритми обчислення пані Сухрова різноманітні. І на сьогодні, принаймні так пишуть, принаймні так писали про початку 10-х років, десь в 10-му, 11-му роках. Ну і зараз, щось я не бачив таких проривів, у тому, що стосується методів загальних розв'язання систем рівняння лінійних, які базувалися не на обчисленні пазі Сіркова. Тобто будь-який метод є різний, є введення нових змінних, є комбіновані методи, є методи, які, використовують певні властивості функцій, якщо вони є. Але кожен з них так чи інакше використовує певні ідеї, що лежать в основі сучасних швидких алгоритмів обчислення пазі Сіркова. Найшвидкіше на сьогодні є модифіковані такі алгоритми, що називаються F4 та F5. Жан-Клод Фажер, французький автор, Жан-Шарль Фажер, він, у 99-му році і у 2000-му році, запропонував F4, а потім F5 з'явився, а до цього був тільки алгоритм Бергера. Алгоритм Бергера найбільш відомий. Це перший, історично перший алгоритм обчислення бази Сухрёбнера. Мається на увазі, полінеміального ідеалу над будь-яким, кільця поліномів над будь-яким полем. Тобто йдеться про бази Сухрёбнера кільця поліномів довільної степені. Вони застосовані до булових полінових теж, ці алгоритми. Ці алгоритми, а на сьогодні є багато-багато модифікацій досконало. Тобто, в порівнянні з оригінальними алгоритмами F4 і F5 з'явилося чимало досконалих їх. Вони застосовуються в сучасних системах комп'ютерної алгоритми. Нам, коли ми мали справу з одним виконували там роботу дослідницьку, ми мали справу з підстановками, з алгебричними атаками на потокові шифри. Знадобилося параметри з'ясовувати, які визначають стійкість цих шифрів відносно таких атак. І обчислення бази Сухрёбнера – це достатньо такий стандартний і прийнятний метод отримання інформації про зазначені параметри. Більш докладно ми пізніше поговоримо про алгебраїчну імунність булових функцій, допражнень. Писати якусь програму, реалізовувати один з найшвидких алгоритмів, що відомий для обчислення пазі Сухрёбнера, це дуже-дуже така наукоємна задача виявилася. Але є система комп'ютерної алгебри, наприклад, така як Магна,
Мейпл, да, от такі системи. Сейдж. Сейдж. Сейдж, так. Ну, магма особливо корисною виявилася. Тобто там є встроєна функція, яка обчислює базис групи. Тобто однією командою, да, групний базис від там система. Групна, і там реалізований алгоритм F4, наскільки я знаю. Так? Значить, кількість невідомих була 8. Тобто, це достатньо багато, якщо самому там. Так? Тобто, були поліноми від 8 змінних, їх було достатньо багато. Треба було базис Грьобнера знайти, і більш того, треба було у базисі Грьобнера знайти поліноми найменшого степеня. І базис Грьобнера розглядався відносно DRL впорядкування в цьому. Пам'ятаєте, так? Да? Degree reverse lexographic order. Да? Тобто знадобився саме DRL. DRL – це такі, які отримуються, як ми сьогодні задачу роз'яснили, першу, да? З лексикографічного, а наоборотно, чи зворотного, да? За допомогою, ну, градуювання, там, як ви розповідали задачу. Да? От DRL, N8, і, значить, у базі Грьобнера там 300 полінобів було. З них десь там, значить, 15 чи 16 мали найменший можливий степінь, який дорівнював 3. Так? І це було суттєво для стійкості, що вони дорівнює саме 3, так? І не 2. Так ось там обчислення на магму зайняло секунди. В той час я, ну, що там розв'язувати цю задачу якось інакше, ну, тоді треба програмувати декілька там тижнів, можливо, так чи місяць. Розбиратися з цим алгоритмом, а вони є дуже непрості для розуміння. Фожер алгоритм та інше. Навіть алгоритм був ввезений. Якщо я задався такою метою, значить, розказати, розповісти про алгоритм Бергера, то десь там дві лекції повних було потрібно. От. Тому, значить, з практичного погляду, да, якщо є потрібність у базисах групи, можна звертатися до вже існуючих, да, програмних засобів. І навіть не знати, що таке базис групи. Навіть майже не знати, там, навіщо він потрібен. Але обчислити його можна швидко. Скільки залишається? От, майже не стільки. Все. Да? Ну ось, тобто далі, наступного разу, ми перейдемо до більш криптографічних таких от аспектів. Так? Ти застосовуєш і базис групи, і ці керівники. А оце був такий на три лекції, десь, значить, невеликий, ну, крок у бік, з якою ми робили, ну, для того, щоб показати красоту алгоритму. Тому, якщо запитань немає, то наступне все. У мене запитання. Дивіться, якщо ось ми хочемо скористатись цією останньою теоремою для пошуку розв'язку нашої системи, якщо у нас є ще такий алгоритм, який повертає нам, ну, наприклад, базу Грьобнера за одного розміру, наприклад, розміру N, ми його отримали швидко, але ж у нас може бути декілька базисів для цього однакового розміру, ви казали раніше, фіксованого. То ми можемо навчити цей розв'язок? Дуже, дуже правильне запитання, так? Да? Ну, значить, дуже правильне запитання. Якщо б це не просто базис Грьобнера, це редукований базис Грьобнера, він єдиний. Тобто він не тільки мінімальний. Mm-hmm. Так? Тільки... Ну, достатньо мінімальний шукати, так? Звичайно. Тобто, якщо ви знайдете мінімальний, він буде співпадати з таким. Тобто, всі ці алгоритми, вони шукають базис, шукають, який єдиний. Ну, оці алгоритми, вони шукають базис фіксованого розміру, який є редукований, і він єдиний. Так. Питання в тому, щоб там ще... Ну, далі, ще буде лекція, я розповім, да, як будувати можна швидко редукований базис, так званий.
редукований, за будь-які. Тобто, що у вас є, якщо ви отримали певний базис, з нього можна отримати дуже швидко. За лінійний час від N. За лінійний час від N можна отримати так званий редукований. А він єдиний, і він тоді буде цілі такі. І ще таке питання. Ось, коли ви казали про те, що ці алгоритми зліва вони швидкі, мається на увазі, що вони поліноміальні від розміру матриці? Ні, на жаль, ні. На жаль, ні. Ну, про розмір матриці ви маєте на увазі. Ну, ми ж вхідні дані – це фактично деяка система, тобто матриця коефіцієнтів. Ну, не нелінійна система, так. Ну, якщо нелінійна, система нелінійна. Ну, мається на увазі дуже велика матриця коефіцієнтів. Ну, від мономів так, тобто, що коефіцієнти при ступенях змін. Ні, має на увазі, чи є цей алгоритм? Вони не є поліноміальними, взагалі кажучи. Тут дуже, значить, про складність їх оці, мало взагалі відомо. Та? Тобто це одна із проблем криптографічна, слово навколо криптографічна. Алгоритми є. Вони, значить, для певної кількості змінних працюють, ну, за прийнятний час. Ну, наприклад, прийнятний – це R80. Тобто, якщо 80 змінних є, та, було, то можна там за часи або, значить, там сутки, деякі, ну, декілька суток. Навіть за декілька часів можна обчислити. Є в інтернеті там реалізації цих алгоритмів, да, для яких, значить, тестові такі, ну, іспити проводилися. Але, значить, невідомо теоретичних оцінок складності алгоритмів, які б узгоджувались дуже добре, да, з експериментальними результатами. Тобто оцінки є, але вони достатньо грубі. Грубі, да? Грубі оцінки. Тобто оцінка показує, що алгоритм буде працювати, ну, в принципі, значно швидше, ніж він фактично працює в середньому. Да? Ось така є закономірність. Ось. І крім того, від кількості рівнянь у системі залежить. Ну, час обчислення базису Грьобнера, змінних N, да, а скільки функцій? Якщо функції менше ніж n, буде працювати експоненційно. Якщо, ну, майже n, чуть більше, теж експоненційно. А зі збільшенням числа рівнянь, числа функцій, буде субекспонента, а потім буде взагалі кількість функцій квадрату порівняння, квадрату числа і буде порівняння. Тобто є робота на цю тему, на постраймісті, числа рівнянь. Але така, такі є проблеми. Да? Теоретичні оцінки грубі в порівнянні з тим, що ми бачимо перше. Да? Теоретичні оцінки вдається отримати для систем загального вигляду. Напіврегулярно, тобто для випадкового системи. Да? А на практиці може бути система спеціального вигляду, алгоритм спрацює значно швидше, ніж ця оцінка показує. Да? І фактично складність суттєво залежить від кількості функцій в системі, коли обчислюється база Грьобнера. От тому, значить, будують криптосистеми, особливо з відкритим ключем, keeping integration, де рівнянь, да, менше, там чуть-чуть менше, ніж до того, відверто, обчислити базу Грьобнера швидко не вдається за допомогою сучасних. Нема перше запитання. Все тут є. Так, давайте ви заповните.